Країни НАТО планують передати Україні мільйон безпілотників в межах військової допомоги. А це стоїть сотні мільйонів рублів. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Також він зазначив, що за останні дні союзники, серед яких Канада, Фінляндія, Норвегія та інші країни, анонсували нові пакети військової допомоги Україні, до яких входить обладнання до F-16, а також додаткові засоби ППО. Нагадаємо, що в грудні Україна та Латвія створили коаліцію дронів та РЕБ. Пізніше до них приєднались Британія, Швеція та Нідерланди. Лідери країн, дипломати та фахівці з міжнародної безпеки на конференції у Мюнхені обговорюють безпекову ситуацію у світі, враженому російською війною проти України та конфліктами у інших частинах планети. Вже другий рік поспіль російські посадовці на цю конференцію не запрошені. Увагу конференції прикута до війни в Україні та Близького Сходу. З конференції в Мюнхені з нами на прямому зв'язку Богдан Цюпан. Богдана, вітаю. Питання. Богдане, багато уваги у промовах на конференції в Мюнхені було про Україну, у тому числі от і у промову віце-президентки США Камали Гарріс. Що ти почув про Україну і чи насправді Україна була у центрі уваги? Ну, сьогодні лише буквально щойно закінчився перший день триденної конференції і, напевне, більше ми будемо чути про Україну завтра, коли очікують виступу українського президента Володимира Зеленського, який вже був у Німеччині сьогодні зранку, у Берліні. Потім він відбув до Парижа і очікують, що або він зараз в дорозі сюди до Мюнхена, чи завтра зранку прибуде, щоб уже виступати. Але якщо говорити про Україну, то попри те, що ця конференція про загальну глобальну безпеку, Україну згадували практично всі. Проте я би сказав, що сьогодні, у перший день, найгучніше, найтвердіше питання підтримки України, потреби підтримки України пролунало від віце-президентки США Камали Гарріс. Я згадую, як 2 роки тому, коли я стояла на цій сцені напередодні російського вторгнення до України, і багато з вас це пам'ятають, коли багато хто думав, що Київ паде за лічені дні. Попри це, вміння і сміливість України разом із лідерством президента Зеленського та коаліції 50 держав, яку очолили США, дозволили Україні досягти того, що, як багато хто думав, неможливо. Сьогодні Київ вільний та сильний. Today Kyiv stands free and strong. The world has come together. Світ об'єднався за лідерства США, щоб захистити основоположні принципи суверенітету і територіальної цілісності, щоб зупинити імперіалістичного авторитариста від підкорення вільного демократичного народу. Не помиляйтеся, війна Путіна вже стала очевидним провалом для Росії. Україна повернула більш ніж половину території, які Росія окупувала на початку конфлікту, зокрема завдяки масштабному постачанню американської та європейської зброї. Російські війська зазнали значних невдач, втратили 2/3 своїх танків і понад 1/3 свого флоту у Чорному морі. Через путінську агресію і безрозсудність Росія також втратила понад 300 тисяч вбитими і пораненими. Згадайте, це майже 5 разів більше, ніж вона втратила за 10 років в Афганістані. І тепер вона змушує йти на передову мобілізованих із лише 2 тижнями підготовки. Богдана, от про які рецепти для безпеки для України обговорювали на цій конференції? Насправді, те, що ми почули сьогодні, я нагадаю, знову ж таки, що це лише перший день конференції. Рецепт насправді простий. Ми чули його досі, ми почули його сьогодні і, напевне, будемо чути і далі. Продовжувати і зміцнювати підтримку України. Це лунало від усіх, тому що, і, зокрема, за словами віце-президентки Гарріс і інших, підтримуючи Україну, світ захищає свої принципи, захищає свою безпеку і захищає міжнародний порядок, який має полягати у тому, що діють закони, а не принцип «хто сильніший». І сьогодні після візиту до Німеччини президент України Володимир Зеленський прибув до Франції, а завтра ж очікується його виступ у Мюнхені. Які повідомлення очікують почути від Зеленського? Я підозрюю, що знову ж таки український президент буде нагадувати світові про те, що Україна воює,
Україна воює, захищаючи себе, а також захищаючи той світовий порядок, який принаймні у Європі упродовж понад півсторіччя все ж таки підтримував переважно мир, яким користувалися насамперед представники Західної Європи. І я очікую, що президент України завтра знову буде наполягати і закликати світ на тому, що допомога Україні є допомогою порядку в усьому світі і миру в усьому світі. Богдан, ти згадав порядок і мир у всьому світі. На конференції говорили, звичайно, і про інші виклики для світової безпеки. Можеш розказати, про що саме йшлось? Ну, наприклад, першим таким найчільнішим посадовцем сьогодні на конференції був фактично генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. І він, я б сказав, можливо, навіть не дуже приємно для людей, пов'язаних з Україною. Він про Україну багато не говорив. Але він говорив загалом про проблеми і війни у світі. Він, окрім України, він згадав також, наприклад, війну у Судані. І також, я б сказав, на рівні, можливо, навіть з Україною, на порядку денному, за кількістю згадок, є війна на Близькому Сході, війна Ізраїлю проти Хамасу у смузі Газа. І, Богдане, чи коментували під час конференції повідомлення про ймовірну смерть російського політика Олексія Навального? І як там взагалі сприйняли? Я думаю, що слово «ймовірна», напевне, не лунало. Я думаю, що мало хто сумнівається, що ця сумна новина радше все ж таки правда. Попри це, сьогодні несподівано у зв'язку з цим слово отримала дружина Олексія Навального, яка, очевидно, тут була, напевне, зовсім з іншими очікуваннями, але вона вийшла фактично майже одразу після Камали Гарріс, віцепрезидентки США. Вона сказала, що таке враження, що вона не зовсім вірить, що це правда, оця новина. Але якщо це правда, заявила вона, то притягнути до відповідальності треба Путіна, сказала вона, і його друзів за те, що вони зробили з, як сказала Юлія Навальна, з моєю сім'єю і з Росією. Тим часом інші представники, зокрема німецький міністр оборони пан Пісторіус, мав дуже чітку і коротку пораду щодо цієї ситуації і дій у відповідь. На цю новину є лише одна відповідь. Вона полягає в згуртованості Заходу у боротьбі за оборону України. Це найпотужніший сигнал, і це єдиний сигнал, який розуміє Владимир Путін. І, Богдане, у нас залишається буквально півхвилини. Можна сказати про очікування на завтра? Ну, я вже сказав, що завтра ми очікуємо тут українського президента. День відкриє, фактично, господар зустрічі, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Тоді буде президент Зеленський. Я очікую, що, можливо, він буде розповідати про ті угоди, які він підписав, про співпрацю у галузі безпеки буквально сьогодні з Німеччиною і Францією. Є очікування, сподівання, що інші країни долучаться до таких договорів. Так що завтра про Україну, напевне, тут у Мюнхені будуть говорити більше.